хто таке? Я кажу, Гриша. Хто таке швидко? Мені Гриша. Кажу, будеш по-нашому Гриш. Забудь, що ти Гриша. На цих архівних кадрах Центрально-українського бюро новин останній праведник народів світу Кіровоградщини Володимир Чорновол розповідає про зустріч з євреєм Григорієм Ланцманом, якого він врятував у роки Другої світової війни, допоміг стати Грицем Коваленком і влаштуватися в Україні. Зараз історію праведника розповідає його донька Наталія. Зустрів він його, це випадковий знайомий зовсім, між Житомирщиною і Кіровоградщиною, він йшов сюди пішки, чи від села до села, десь протягом місяця, зустрів цю людину, і коли той сказав, що йому йти нікуди, що він уже узнав від людей, що його сім'ю всю розстріляли, бо він єврей, і йти йому нікуди, то батько мій сказав, ну що, тоді давай підемо зі мною, будемо говорити, що ти... Зі мною був в дитячому будинку. Так чоловіки стали друзями на все життя. Хоча українець, прихистивши єврея у роки окупації України, наражав себе на смертельну небезпеку. Тож згодом Володимир Чорновол отримав визнання єврейського народу, звання праведник народів світу. І навіть був серед почесних гостей на святкуванні 50-річчя Ізраїлю. Станом на 1 січня 2020 року Ізраїль відзначив 2659 громадян України званням праведника народів світу. Зараз, звичайно, що час іде і все менше їх залишається серед нас. І на даний момент, якщо не помиляюся, менше 30 залишилося людей в Україні, які мають це почесне звання. У День пам'яті українців, які рятували євреїв в роки Другої світової війни, в Олександрійському музейному центрі влаштували тематичну виставку на честь Володимира Чорновола. Матеріали для якої надала Наталія Кузик з сімейного архіву. Він вже в кінці життя переглядав, викидав, що не потрібно, і підписував деяку фотографію, щоб пам'ятали. Ну, казав, що і це все мене, все мене. Після війни Володимир Чорновол все життя прожив у селі Косівці на Олександрійщині, де вчителював понад 50 років і певний час був директором сільської школи. Виростив трьох доньок і сина. А зустріч Володимира і Гриця у 1942 році переросла у дружбу на все життя. Хоч і жили чоловіки за сотні кілометрів один від одного. У мене сім'я, троє дочок і син. І у Гриця троє дочок і син. І син останній, і в мене останній син, а перші три дочки. І тільки в нього від трьох жінок, а в мене від одної. Помер Володимир Чорновол у віці 101 рік у грудні 22-го року і став останнім праведником народів світу Кіровоградщини.